Зруйнований автошлях та аварійний пішохідний міст. Такими проблемами живуть жителі села Зарічне, що на Хущині. Ситуація така, яка фактично потребує уваги, тому що і міст, і дорога – це єдине з'єднання з цим населеним пунктом. На цій вулиці проживає дуже багато людей. Це є люди старшого віку, люди такого похилого віку більше. Так? Є дуже багато діточок, які відповідно мають, не мають можливості зібратися до школи і повинні о 6-й годині ранку вставати і виходити вже з і своїх будинків, і своїх відповідно цього, і приходити через цей міст. Місцеві кажуть, з такими проблемами живуть вже давно. Бо ми не залишені, тому що ми розуміємо, що в Пузькій ОТГ багато роботи зараз. Але хочеться, звісно, жити по-кращому, ну, більш краще мати умови для проживання. І щоб ми були, відповідно, ну, не обрізані від інших. Люди додають, що дорога в їхньому населеному пункті вкрита суцільними ямами та вибоїнами, що неабияк ускладнює пересування. Ми своїми силами десь скидувалися, всі, ну, зараз людей більше машин стало, раніше не було машин, то взагалі не було. Зараз люди просто скидуються, вже хто має машини, скидуються грошима, і ми грейдером просто типу виринюємо яму, але тут до першого дощу. У нас проблема дуже погана дорога, вже 25 років в мене, дуже 25 років, коли дорога не ремонтувалася. В 98-му році був збудований цей міст, недобудований. І міська рада нам допомогла зробити це дерев'яне покриття, щоб ми могли переходити до нього, до міста. Но воно постійно прогниває, тяжко ходити. Діти ходять в школу, люди на роботу, ко до нас в село йде по воду. Просимо звернути увагу, щоб допомогли, посприяли або в добудові цього мосту, або зробили нам дорогу, щоб могли автобуси до нас ходити, щоб скора могла приїжджати до старих людей. У Хустській міській раді прокоментували ситуацію щодо переправи. Що торкається питання мосту, да, це об'єкт незавершеного будівництва, який в свою чергу був розпочатий одним із підприємств міста Хуста, потім переданий після зміни власників даного підприємства, це був Хуський лісокомбінат, Хуській міській раді, і цей незавершений об'єкт залишався довгий час без продовження як об'єкт будівництва. Це об'єкт із повишеною складністю, проводили експерти Києва. Майже 18-й рік ми отримали позитивний висновок проєктно-кошторисної документації, однак за цей період ми даний об'єкт подавали на виділення коштів через Державний фонд регіонального розвитку. Щодо дороги, то вона не знаходиться на балансі міської ради. Враховуючи те, що за останні роки також цю дорогу не обслугували належним чином, ми в свою чергу виділили з міського бюджету певну суму коштів для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Знову таки, майже 18-й рік, так, було виготовлено нами проєктно-кошторисну документацію, проведено комплексну експертизу, і ці матеріали передані відповідно службі місцевих доріг для наведення там майже капітальний ремонт, капітальний ремонт даного об'єкту, щоб провести капремонт. Тому що там навіть поточним ремонтом, я боюся, що зберегти цю ділянку дороги майже неможливо.